Тернопільський став, Тернопільське озеро – це перлина. Перлина Тернополя. А теплоходи – це, можна сказати, родзинка. Незмінний капітан Тернопільського ставу Парі Тарас Григорович – це мій дідусь. Працював він з 60-х років на Тернопільському ставі капітаном. Я фактично з народження на цих судах. В другому класі на групі продовженого дня ми прийшли погуляти в парку, і я своїх однокласників прокатав за штурвалом теплоходу «Герой танцоров». Чому я тут, а не пішов якесь далеке плавання? Ну, комусь і потрібно тут працювати. Я працюю тут 22 роки. У мене батьки за кордоном. Вони живуть 15 років. Вони казали: «Віталік, їдемо зі мною». Я кажу: «Ні, я буду Україну відбудовувати». Я на повному серйозі. У мене сестра, тато, мама в Америці проживають. Вони мають громадянство, а я тут. Люди Східної України, як приїжджають до нас, вони говорять, що це невеличка Європа. Маленька, затишна, гарна така Європа. Все в нас буде добре. Нам не потрібно інакшої країни, нам не потрібно інакшого міста. Ми з Тернополя можемо зробити свою Європу невеличку. Нам не потрібно ні Америки, ні Європи. У нас є. Подивіться, ви вийдіть на набережну, подивіться, як тут гарно, як тут красиво. Все дуже просто. Працювати, на все вийде. В Тернополю людей таких, які люблять Тернопіль, людей, які таким, можна сказати, націоналісти Тернополя, які за свій Тернопіль, за своє місто готові навіть ті самі гори просто звернути.